Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми починаємо говорити про головне в деталях. І в цій частині будемо розбиратися з ситуацією у системі освіти на Прикарпатті та в Україні загалом. А гість нашої студії Дмитро Дзвінчук, депутат Івано-Франківської обласної ради від партії «Платформа громад», директор Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, доктор філософських наук. Вітаю вас. Доброго вечора. Дмитро Іванович, ну вже рік фактично наша система на такому цікавому форматі існує, освітня, власне, і дистанційно, і десь очно, заочно, і все це відбувається. От як би ви схарактеризували загалом стан освіти за вашими відчуттями, за вашою оцінкою? Ну, не хотілося б якихось різких визначень давати, типу перединфарктний, ось. Але, безперечно, коронавірусна пандемія внесла суттєві корективи у всі сфери нашого життя, і в економіку, і в суспільні процеси, і в освіту, зокрема. І ми можемо сьогодні говорити, що це, як на мене, тимчасовий вихід, перехід на онлайн-навчання. І, очевидно, в майбутньому освіта дистанційна, онлайн-освіта, хоча це не однозначно не одні й ті самі поняття, збережеться як додатковий ресурс для особливо вмотивованих людей, які бачать перед собою ясні цілі, мету навчання, розуміють, чого вони хочуть досягнути, і будуть використовувати безмежні інформаційні можливості сьогоднішнього інформаційного суспільства. Разом з тим, ось це роз'єднання. Почнемо з того, що людина є істотою соціальною. Так вона сформувалася впродовж тисяч поколінь, так вона розвивалася і перетворювалася в Homo sapiens. І якщо її сьогодні ізолювати і забезпечити тільки віртуальне спілкування, очевидно, людська природа, людська раса втратить від цього. Бо навчання – це не просто передача певної суми знань, певних понять. Вчить ще й середовище. Ось той аудиторія, чи університетська, чи класна, спілкування з однокласниками, дух такого суперництва, змагальності у навчальному процесі. Та й сам викладач, коли бачить перед собою живі очі, коли контактує з учнями, це чи студентами, це зовсім інше, ніж спілкування через екран. Адже ми вчимо не тільки вербально. Тобто, ну, ми можемо передавати інформацію вербально, так, можна взяти кращі записані лекції, відеоуроки, все. Але тут йдеться і про невербальні засоби спілкування, міміка, тембр мови, виразність, жести – це все те, що сприяє засвоєнню інформації, кращому засвоєнню інформації, кращому засвоєнню знань. В сьогоднішньому потоці інформації, напевно, найважливіше все-таки знайти ту інформацію, яка потрібна. Чи думаю, кожен себе ловив на тому, що шукаючи якусь інформацію в інтернеті, він знаходив попутньо іншу. Ох, цікаво подивитися, що тут. І так пролітає година-півтори, ти до тої інформації, яка тобі потрібна, не добрався, зато начитався попутньої, хай цікавої, але на даний момент не корисної тобі інформації. Тому якраз знання і відрізняється від інформації, що інформації є сьогодні безмежно. А от знання – це є трансформована інформація, яку ти здобув особисто для себе через власне сприйняття, через власне засвоєння. Переварив, так би мовити, через себе. І тут, повторюю, онлайн-навчання –
воно знеособлює отой контакт педагога і учнів. Адже коли ти сидиш з власного досвіду, коли ти сидиш перед екраном, де спочатку є, ну, появилися студенти, пізніше вони відімкнулися, бо фонить, відімкнули аудіозв'язок, а пізніше виключили і відеозв'язок, і ти говориш голий екран, пустий, порожній, темний екран, де бачиш тільки себе, ну, очевидно, це не мотивує і вчителя, і разом з тим немає того двостороннього зв'язку. А освіта – це є суб'єкт-суб'єктні відносини, де є дві рівноправні сторони, де є ті, хто навчає, і ті, кого навчають. Тому ми маємо ось цю ситуацію. Я вважаю, знову ж таки, що це онлайн-навчання є тимчасовим, і ми перейдемо до повноцінного навчання в аудиторіях. Знаєте, і приємно, коли студенти даєш якусь підсумкову роботу, есе, от, і студенти пишуть, і пишеш, якою сучасна освіта повинна бути, задаєш питання, як ви бачите дистанційне навчання. Вони пишуть про переваги, про недоліки, а в кінці приписують, а так хочеться в студентську аудиторію, так хочеться побачитися з однокурсниками, з друзями. Ну, справді, тимчасово, але кажуть, що немає нічого більш тривалого, ніж тимчасово, на жаль. Так, очевидно, що просто-напросто ми, так би мовити, між молотом і наковальнею. Йдеться про людське життя, йдеться про те, щоб зберегти здоров'я молоді і викладацького складу, і не допустити пандемії, і це вимушена міра. І тільки нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо ви маєте запитання до Дмитра Дзвінчука, чи просто маєте зауважені думки з приводу ситуації в освіті, в області, в Україні, телефонуйте, номери бачите на екрані, нам цікаво почути вашу думку. Тоді запитання до вас не лише як до викладача, а як до депутата обласної ради. Власне, оця невідповідність зараз між містом і селом, між сільською школою і міською школою. Наскільки це дистанційне навчання поглибило цей розкол, насправді? Чи дійсно ми можемо зараз сказати, що всі учні в нашій області, студенти чи технікумів, чи інших закладів освіти мають рівні можливості здобути ці знання? Зрозуміло, що сьогодні... Давайте... Перше, вияснимо, скільки сьогодні у нас проживає в місті, скільки в селі. Загалом в Україні за 40 років ситуація змінилася кардинально. Ну, якщо в 80-му році приблизно 65-70% проживало в селі і решта в місті, то зараз 70% міського населення, навіть 71%, і 29% сільського населення. Це призвело... Про причини зараз, ну, ми можемо довго говорити, але вони об'єктивні, невблаганні, і дуже складно говорити, що ми зупинимо оцей процес урбанізації, переселення в місто і утворення великих міських агломерацій, і повернення... Є одиничні приклади повернення до сільського життя, але це дійсно одиничні швидше винятки, ніж загальна тенденція. І безперечно ми можемо говорити, що однією з основних умов навчання онлайн є якісний, доступний інтернет. На жаль, не в усіх населених пунктах ми можемо говорити про таку доступність. Разом з тим, в основному сільській місцевості в сім'ї є більше однієї дитини. Є двоє, троє, четверо дітей. Як цим всім дітям забезпечити можливість один і той же час бути присутніми онлайн на уроках? Це при умові, що дійсно там є якісний інтернет. Та що говорити про нас, якщо за даними в Парижі 30% дітей не мають доступу до інтернету. Це в пригородах Парижу. І це дані дійсно достовірні, це не
не придумані. Тому ми можемо сказати, що тут є проблеми. І, безперечно, сільська школа, вона завжди потребувала уваги, потребує і зараз. Але ми бачимо, що сільська школа теж необлаганно, ці школи зараз всі скинули на громади. І якщо це потужна, велика, серйозна громада, кілька десятків тисяч, яка має добру виробничу базу, яка має добру дохідну частину, яка має велику кількість працюючих не тільки у бюджетній сфері, а у виробництві, які поповнюють через ПДФО бюджет цієї громади, то така громада може забезпечити і фінансування загальної середньої освіти. А якщо це громада в кілька тисяч жителів, і там практично ніякого виробництва, і дохідна частина забезпечується тільки працівниками від ПДФО, працівників бюджетної сфери, освіта фінансується за рахунок субвенції. Але ж утримання шкіл, утримання технічного персоналу шкіл, дошкільна освіта фінансується з місцевого бюджету. І цих коштів не вистачає, і дуже часто в таких громадах 70-75% піде на утримання освітньої сфери. Тому ця проблема є, серйозна проблема, і очевидно, що її хай болісно, але вирішувати треба. Але знову ж таки, питання, як вирішувати? Кажуть, вводити шкільні округи. Так, це добре, коли є дійсно в центрі територіальної громади нова, сучасна, модернова, обладнана школа. Друге, якщо ті школи, які знаходяться в населених пунктах цієї громади, від цих шкіл, від цих населених пунктів є якісна дорога, є автобуси, які можуть підвести цих дітей. Ви переконали батьків у громаді, що приїжджайте, подивіться. Посадили батьків в автобус, привезли в школу, дивіться, ваші діти будуть вчитися в цій школі. Ось такий освітній простір тут створено. Такі можливості для художнього, спортивного виховання, там, для художньої творчості і так далі. Ваші діти будуть мати. Якщо ці забезпечили безпеку доставки цих дітей до школи і з школи додому, і батьки знають, що ця дитина о 8-й годині поїхала, а там о 17-та чи 18-та буде привезена у цей населений пункт, з якої її, де вона живе. Питань немає. А де в нас особливо дороги місцевого значення дозволяють це зробити? Тому тут є цілий масив проблем, які, не розв'язавши, ми не зможемо створити рівні умови для якісної освіти, як в селі, так і в місті. Але ж ми розуміємо, що якщо коштів в громадах не буде, зараз так, дистанційне навчання трішки змістило акценти, так. Але ми розуміємо, що в майбутнє всі громади фактично зіткнуться з тим, що їм доведеться економити, і малокомплектні школи будуть закривати. І це, відповідно, будуть протести. І ми знаємо, куди прийдуть люди. Люди прийдуть сюди, до обласної ради, до депутатів. От ви бачите, наскільки ця проблема може бути вагомою? Очевидно, що ця проблема буде. Однак обласна рада сьогодні, це не обласна державна адміністрація 90-х років, яка мала вплив на бюджети районів, а бюджети районів мали вплив районних адміністрацій, мали вплив і розділялися між окремими виконкомами сільських, селищних рад. Сьогодні обласна рада є представницьким органом громад, але вона не має субординаційного впливу на територіальні громади. Тобто вона не може дотувати територіальну громаду для цього. Для цього існують тільки субвенції державного бюджету.
Проблеми дійсно будуть, тому тут потрібна широка в громадах, широка інформаційна, роз'яснювальна, така, знаєте, дипломатична робота, а не рубати сокирою, бо зрубавши, можна викликати супротив, а потрібно довести, ну, створити, по-перше, умови, а тоді довести необхідність такого кроку. Та й зачиняти завжди простіше і легше, ніж створювати щось нове. Реформа нової української школи. Багато ми говоримо. От, власне, за цей рік, за вашими оцінками, наскільки просунулося вперед в цій сфері? Чи все ж таки оці всі обмеження вони рік, теж зупинили? Знаєте, реформа української школи розпочалася у 2000 році, коли міністром освіти був Василь Григорович Кремінь. Саме тоді було оголошено про перехід на 12-річну освіту, 12-річний термін навчання в середній школі. Тоді були зроблені перші кроки, почалася комп'ютеризація шкіл, школи дали шкільні автобуси. Тобто тоді розпочалася. Однак вона була зупинена в часи Табачника, який повернув цю реформу назад і повернулись до 11-річної освіти. Чим викликана необхідність навчання в школі 12 років, в загальній середній школі? Здавалося б, кажуть, для чого 12 років оце сидіння в школі, коли парубки і дівки вже, ну як кажуть, заміж готові виходити? Справа в тому, що та система середньої освіти, яка є в нас, за тривалістю навчального навантаження не відповідає європейським нормам. Там середня освіта від 12, як правило, в окремих країнах по 13 років. І навчальне навантаження за термін перебування в середній школі там складає від 11,5 до 13 тисяч годин. У нас менше 9 тисяч годин. Тому ми не можемо порівняти, а існує національна рамка кваліфікацій, існує європейська рамка кваліфікацій і мають бути порівняні рівні освіти. Тут ми порівняти не можемо. Друге, реформа, яка була розпочата реально, ну, готувалася раніше, розпочата у 18-му році, розділяє загальну середню освіту на три підструктури, на три ланки. Це початкова школа 4 роки, це базова школа 5 років і середня школа це 3 роки. Тобто 10, 11, 12 клас. В свою чергу, після базової школи, залежно від уподобань, здібності, інтелекту, бажання, учень може продовжити навчання або в академічному ліцеї, який дає право вступу в університет, або в професійному ліцеї чи коледжі, який дає загальну середню освіту поряд із здобуттям певної професії. Така модель існує в, ну, в більшості країн Європейського Союзу. Вона виправдала себе. З другого боку, в академічному ліцеї за 3 роки навчання ми зможемо дати основи тих професійних десь компетентностей, які дадуть можливість вибрати майбутньому абітурієнту вищої школи більш усвідомлено свій подальший життєвий шлях, тобто вибрати професію. На сьогоднішній день те, що пропонується, ну, не хочу вживати знову ж таки якихось слів не ефірних. От. Коли він подає заявку на інженерну спеціальність, на гуманітарну спеціальність, на медичну спеціальність, порозкидав всі навчальні заклади, куди пройде,
а часто він подав за першим пріоритетом, і здавалося б, він повинен гарантувати державне місце, подав у один навчальний заклад і не йде з державного місця, йде на платне в інший навчальний заклад, що є теж абсурдом. Очевидно, що у середня школа повинна все-таки орієнтувати на майбутню професію вступника до вищої школи, в даному випадку школяра. Разом з тим, це десь дасть змогу дати якісь основи знань уже в середній школі, а це, в свою чергу, дасть змогу повноцінніше підготувати до професійної діяльності на рівні бакалаврату. Тобто за 4 роки у вищій школі людина повинна здобути не просто вищу освіту, а професійну вищу освіту. А далі вже, ну, якщо вона вважає за потрібне, вона продовжує навчання на вищій ступені освіти, вищої школи. Це здобуває ступінь магістра у магістратурі. Ось така ідеологія реформи нової української школи. Трішки кілька слів про початкову школу. Знаєте, я за першою професією вчитель початкових класів. І горжуся цим, бо Коломийське педагогічне училище, зараз педагогічний коледж, ну, заклало той фундамент, ту ґрунтовність знань, які дозволили мені пізніше досить безпроблемно закінчити інститут, пізніше Академію керівних кадрів, пізніше здобути наукові ступені, вчені звання і так далі. Так ось, те, що пропонує перший-другий клас, це ігрова діяльність, десь логіка є. Разом з тим, аби ми за цією ігровою діяльністю не втратили те, що формує і що закладає основи подальших можливостей навчання дитини. Знаєте, японці до всього підходять ґрунтовно. В середині 1997 році, після суцільного захоплення можливостями комп'ютеризації навчального процесу, ввели всіх в початковій школі поголовно комп'ютеризацію навчання. А в світі проводяться міжнародні тестування, які називаються ПІЗА. Вони проводяться кожних 3 роки. Україна вже брала у 2018 році вперше участь в цих тестуваннях. Це тестування з основ грамотності, основ знань математичних і основ знань природничих. Так ось, японці завжди входили в число світових лідерів. Вони були в п'ятірці, в семірці. Після цього введення, у 2003 році, японці, через 6 років, японці вилетіли за 20-ку. Почали аналізувати чому. І зрозуміли, втрачена психомоторика. Бо ми, коли вчимося, і записуємо, і робимо ось ці каракульки перші, значки, букви виводимо, все. Таким чином ми доводимо навички наші до автоматизму. Кажуть, що на комп'ютері набирати проблем немає, не треба вчитися писати. Така людина буде неграмотною, і вона... Є певні особливості розвитку людської психіки, які не перестрибнеш. Для того існує вікова психологія, яка каже, що дитині властиве образне, чуттєве, емоційне сприйняття світу, а разом з тим, коли закладають зразу абстрактні поняття, вона не сприймає. І тому японці відмовилися, перейшли знову до цієї системи. Чи вдасться
в початковій школі сформувати, ну, 2 роки це ігрова діяльність, далі вже 3-4 клас це основи вже формування певних понять і знань. Ось, чи вдасться таким чином сформувати те, що прогнозується, тобто здатність до креативності, ініціативності, здатність до аналізу і критичного мислення, ну, побачимо, бо це процес довготривалий, і ми будемо йти до якого, по-моєму, до 2028 року будемо йти, і там вже будемо бачити перші результати. Сподіваємося, що дійдемо. Так, дуже би хотілося, що це не буде знову деякі такі суб'єктивні побоювання. Політичних, можливо, змін. Я хочу запитати, чи за вашими відчуттями, чи є фінансування на всіх етапах на цю реформу? Чи воно у нас більше йде все ж таки декларативне, чи є реальне підґрунтя? Ну, я вам скажу, що це, напевно, перша я в освіті, ого, ну, багато, 46 років, це перша освітня реформа, яка була підтримана різними політичними силами, була підтримана законодавчо, була підтримана Кабінетом міністрів, і під яку дійсно було виділено, ну, дуже серйозне фінансування для формування того освітнього простору в цих молодших класах, для наповнення матеріального шкіл. І, як на мене, дійсно зроблено абсолютно дуже багато. Чекаємо результат. Разом з тим, потрібно було, щоб і вчитель сприйняв цю реформу, погодився, схвально і позитивно її оцінив. І для цього було проведено величезну організаційну роботу по підвищенню кваліфікації педагогів. Я сподіваюся на позитивний результат. Дуже, дуже добре, що у вас такий оптимізм. От, власне, нас залишається трохи більше 7 хвилин до закінчення розмови. Ви говорили про те, що дійсно у нас є проблеми з випускниками, які не знають, не бачать себе в майбутньому. Тобто десь батьки кажуть одне, десь, можливо, суспільство чекає від нього чогось іншого, у нього є свої прагнення. І от такі розкидання між гуманітарною сферою і технічною. Це, власне, наскільки це, напевно, треба суспільство якось виховувати? Чи це ми все ж таки багато говоримо про державну програму, що має бути підтримка технічних спеціальностей і стимулювати людей йти в робітничі професії? Коли це запрацює, на вашу думку, і скільки років для цього потрібно? Треба, перш за все, щоб робітничі професії були такими поважаними, як і професії вчених, як професії адміністраторів, як професії бізнесменів, діяльність бізнесменів. Тоді не буде мати значення, чи Василь Іванович сантехнік, чи Василь Іванович професор. Я згадую, як Василь Григорович Кремень заходив в Міністерство освіти і науки, міністр. Перше він вітався з вахтером, тоді ще не було воєнізованої охорони. Він вітався за руку з вахтером, розпитував його. Друге, бо він приходив вранці, прибиральниця, яка прибирала ще цей, він зупинявся, вітався з нею, розпитував її, як її здоров'я, як вона почувається, чи їй не важко працювати. Тобто між людьми мають бути відчуття людяності, а не якихось уявних переваг одного над іншим. Це є надзвичайно важливо. От нещодавно прочитав, що в Японії більше 80 тисяч жителів, яким виповнилося більше 100 років. І аналізують, в чому причини того, що така неймовірно велика кількість. А японці кажуть, що через 15 років таких довгожителів, яким більше 100, буде більше 1 мільйона. В чому причина? Ну, кажуть, можливо, в особливостях харчування. Але ж поруч країни Океанії, ось, які теж харчуються морепродуктами, і там тривалість життя в 1,5 рази нижча, якщо не більше. То, очевидно, причини зовсім не в тому. А причини в іншому. Причини в позитивному ставленні до людей і до життя. Ось
це, напевно, основне, що повинно бути і в нас. Позитивне ставлення до людей, терпеливе, нормальне ставлення до людей. Тепер щодо вибору. Очевидно, школа колись і була спрямована на це, щоб з школи знайти ті здібності, задатки, які приведуть дитину до тої спеціальності у вищому навчальному закладі, які будуть їй до вподоби. Бо немає страшнішого в житті, ніж робити роботу, яка тобі не подобається. Ну, це все одно, що на галерах сидіти за веслом, закутим кайдани і гребти. Тому дуже важливо, щоб ми цей процес, коли іде дитина туди, куди поступить, куди, як кажуть, її приймуть, і де вона з місця зможе отримати, змінили це на усвідомлене формування майбутнього вибору професії. Бо потім вона все одно її буде міняти. Чи є трагедія в тому, що не працює за професією? Немає сьогодні в світі 40% через 3 роки, 40% випускників вже не працюють за своєю професією. Ми змінили, світ змінився, змінилися професії, вони все більше і більше, ця снігова лавина наростає, все більше і більше вони будуть змінюватися. Ті професії, які сьогодні здавалося затребувані, через кілька років, 5-7-10 років взагалі існувати не будуть. Коли я був начальником управління, одним з найпрестижніших вищих училищ було 13 вище професійне училище, де готували телерадіомайстрів. Де ви зараз знаєте от таких престижних телемайстрів, які ремонтують сучасні телевізори на сучасній радіоелектроніці? Тому цей світ надзвичайно динамічно змінюється. Головне – підготувати сьогодні людину, яка вміє знайти себе в будь-якій ситуації. Я кажу, основне сьогодні – аби ти став самодостатньою людиною. А от самодостатньою людиною ти можеш стати тільки тоді, коли ти будеш постійно вдосконалюватися. Дякую, на цьому будемо завершувати. На жаль, час наш так само динамічно змінюється. І дуже дякую за цю розмову. Бажаю нашим глядачам бути дійсно самодостатніми людьми, вдосконалюватися, дивитися Галичину. Побачимося о 19:15 в цій студії, тож не перемикайтесь. Дякую, Дмитро Іванович. Дякую.